Леся Українка російською. У театрі Горького одну з найвідоміших п'єс української поетеси представили по-новому. Молодий режисер пояснив, намагався максимально осучаснити класичну драму. Аби дізнатися, що з цього вийшло, Анастасія Калуцька не тільки побувала на прем'єрі, а й зазирнула за лаштунки. Одну з головних героїнь, до речі, з якої і починається спектакль, деталі випадково побачили ще без перуки, підглянули за акторкою у гримерці. Валерія Лагода така зелена, тому що грає русалку. Дівчина впевнена, ця версія лісової пісні приречена на успіх. Я знаю, что очень много в школах его же читают и ходят на спектакли, чтобы смотреть, и дети так, ну, не очень любят. Но мне кажется, вот этот спектакль, это спектакль, который интересен будет как маленьким детям, как среднему возрасту, там, подросткам, так и взрослому поколению. Лісову пісню на цій сцені сьогодні гратимуть втретє. Художній керівник театру Жан Мельников вважає цей спектакль найбільш проблемним і в той же час найвдалішим. Один режисер, потім хотіли второго режисера, і все-таки остановились на молодих. Молоді режисери, вони от буквально тільки от свіжоіспечені, отримали, як говориться, дипломи. И вот это их, можно сказать, даже продление дипломных спектаклей. Так само бігали, але вже коридорами театру Дмитро та Христина. Сьогодні в них дебют. Наймолодші актори грають містичних персонажів – потерчат. Це діти, що загубилися у лісі. Зізнаються, вживатися у роль не довелося. Я коли-то в магазині потерялась. Режисер спектаклю Валерій Зубчик пояснює, їх бачення цієї класичної драми феєрії особливе, бо модернове. Команда, що працювала над виставою, намагалася подати Лесю Українку у нових фарбах. На цій сцені актори розкривають ролі за допомогою пластики, розповідає митець. Каже, мова тут неважлива. А яка різниця, на якому язикі? Люди и там, и на французском говорят. Мы же Шекспира играем на русском языке, и на украинском языке. А почему бы Леся Українка не прозвучала на русском языке? Лісова пісня Лесі Українки бачила світ багатьма мовами. А у 2012-му її навіть переклали на бенгельську. Анастасія Калуцька, Олександр Лаур. Деталі.